Припинення війни в Афганістані – це кінець епохи спроб США переробити інші країни. Про це заявив американський президент Джо Байден під час звернення до американців. Напередодні Сполучені Штати вивели свої війська із Кабулу та завершили 20-річне перебування у цій державі. Проте американський президент переконує, попри це США стежитимуть, щоб Талібан виконував власні зобов'язання. Зокрема, гарантував безпечний прохід для всіх, хто хоче залишити країну. А таких і досі чимало. Прихистку біженці від режиму талібів шукають і в Україні. Лише в Одесі нині проживають 133 біженці з Афганістану і понад півсотні з них – діти. Чи надасть їм житло Україна, поки що невідомо, тож утікачі покладаються лише на себе. Мешкають у представників афганської діаспори і подекуди у зовсім незнайомих людей. Ольга Дунська зустрілася з родинами біженців. Їхню історію розповість далі. Салам алейкум, як у нас, здрасті, слава Україну. Колишній працівник Червоного Хреста Саєд Амаршах Амір дякує за прихисток для своєї родини. У рідному Афганістані чоловік організував евакуацію тих, хто має українські документи. Довелося домовлятися з талібами та американцями. 30 тисяч чоловік, якщо вони толпа роблять, вони питаються, це кошмар. Я одразу зробив українські флаги, великі, з мостом, щоб знайти точки, де ребята збираються, українці. Нині з дружиною та п'ятьма дітьми в безпеці. Біженцям допомогли представники афганської діаспори. До міграційної служби зносили їжу та одяг, дали прихисток. Ось у цій трикімнатній квартирі нині мешкає 16 людей. Колишній громадянин Афганістану прихистив у себе дві родини, які втекли від Талібану. Нині всі живуть в Акбаріма. Він продавець на одеському ринку. І до того, як прихистити у себе людей, лише раз бачив Чився з одним з афганців-біженців. За 6 часов утром мені дзвонили, говорили, от такої ситуації більше, а де можна? Нігде там мене не приймають. Діти мене голодні, там все знають, дуже не помити, нічого там. Я коли там як чоловік не можу, то мені хорошо говорити, може приїжджайте. Поки мені є можливість, що-то я можу вам допомогу. Заможнє життя родини Маджида Іда залишилося в минулому. До України бізнесмен із дружиною та трьома дітьми тікали з самим лише наплічником. Да, спели вот это взаду совета, одежда на дорог, который я одевал афганцы. Все. Больше ничего. Это их его. Больше ничего не могу взять, потому что самолет сказал, вы ничего не возьмете, только вас мы возьмем, самолет будет тяжелый. Мы закрыли дом и ушли, все. И машины даже вот там остались, все. Большой дом был? Четырехэтажный. Да, четырехэтажный дом был. Тільки є документи, взяв з собою, все. Маджид згадує, як із родиною прикритими дорогами діставалися кабульського аеропорту. Його сім'ї пощастило, бо в день теракту вони опинилися в іншій частині литовища. Ми 4 дні там побіжали, не мог попасти на аеропорт, тому що не опустили у нас. Через 4 дні, потім ми у нас 4 машини опустили на аеропорт, і той день був, який потім бомби взорвався. Как бомба взорвался, через 15 минут говорит, давай быстрее на самолет, уже мы летим. І все збіжали на самоліти, і самоліти літіли. Про втечу не шкодують, бо в родині троє дітей. Серед них і дочка, яка за Талібану не мала б шансів на освіту та вільне життя в Афганістані. Замість посмішок на обличчях школярів – сльози. Попри чудову англійську та гарні відмітки, всі мрії на майбутнє нині здаються зруйнованими. Я мріяла стати бізнесвумен у сфері одягу, щоб допомагати бідним людям, які живуть в Афганістані та по всьому світу. Я тільки хочу бути в безпеці та мати можливість реалізовувати свої мрії, бути разом із родиною, і я благаю цього для всіх, хто лишився в Афганістані. Із собою Маджид покликав ще одну родину, з якою разом рятувалися в аеропорту. Загалом до Одеси приїхали понад 130 біженців з Афганістану. 80 із них – жінки та діти. Усім зробили тести на ковід та надали медичну допомогу. Наймолодшій дитині 7 днів. Вона народилася в аеропорту Кабула, коли її мати очікувала евакуації, а найстарша людина – це 85 років. Поки що біженцям допомагають лише представники афганської діаспори. Утім, сподіваються, що Україна їх не залишить сам на сам із проблемами. Наша надіжда тільки на себе і надіємося, звісно, на держава і на правительство України, щоб вони теж виділили якісь средства для цих людей. Що вони могли нам пропонувати, це якийсь
будет какая-то база в Чернигове, и там тоже нет помещений, и предложили, а мы будем ставить палатки, и палатку они будут жить. Тим часом біженці з Афганістану оговтуються від пережитого та дякують Україні за вчасну евакуацію та мирне небо. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.